Всім добрий вечір ще раз. Дуже приємно всіх бачити тут. Принагідно подякую муніципальному центру, арт-центру за те, що дав таку можливість поспілкуватися з вами. І в мене сьогодні така дилема, тому що я не знаю, так вийшло, що в нас артисток, розмова про фільм, про Зарваницю поставили нам швидше, ніж показ. І перше, що я би хотів дізнатися взагалі, скільки тут сидить людей, які бачили фільм. Може, підніміть руки і все. Тобто, більшість людей не бачили фільм. Фільм будуть показувати завтра в 19:00 в Планеті кіно у формі. Тому, якщо у вас буде завтра час, приходіть туди, там теж буде обговорення, власне, після показу. І, ну, я так собі зрозумів, що мені потрібно буде зробити такий план Б. Я подумав, що я покажу і поговорю про якісь роботи попередні. І постараюсь сформувати таку хронологію, в якій під фінал я дійду до Зарваниці, тому що якби це, по суті, єдиний наш документальний фільм, такий форматний документальний фільм, це не відеоінсталяція, не... так як ви фільм не бачили, то я постараюсь просто розповісти, як ми до нього прийшли, зроблю свою рідну рекламу, а вже хто зможе завтра прийти і подивитися, то ще поговоримо завтра про фільм. От, переважно я звик бути з Єремою, сьогодні він не зміг приїхати, бо ми готуємося до наступного нашого проєкту, теж фільму і теж про колективне, про спільне. Але почалося все з... Насправді ми з Ремою дуже багато всього робили, і сьогодні хтось мене запитав, завтра буду записувати інтерв'ю, і висели питання, і там, по-моєму, було питання про те, типу, що таке відеохудожник, чи взагалі, тобто, як ми себе називаємо, якщо я не помиляюсь. І, звісно, що говорити відеохудожник – це трохи так фамільярно, тому що особисто моє ставлення до такого терміну, як відеохудожник, це якийсь такий, типу, або така людина, яка якби піджеїть з відео, і відео цій людині дозволяє якби візуальне у відео, у рухомому зображенні, превалює над якимось типу смислом часто, якщо це не кіно, якщо це не драма. І таким чином створюється якісь такі відчуття такого кліпінгу, так? Часто, наприклад, відеохудожник, якщо там пошукати в Гуглі, забити інформацію про таке, то ми побачимо таку якусь теж невизначену особу. Тобто все-таки я би описав нашу практику з Єремою як автори, режисери або художники, які працюють або використовують рухоме зображення. Тому одні з перших наших робіт, вони взагалі виглядають, можна сказати, перша робота, але ми так її позиціонуємо як першу. Це ми недавно зрозуміли, що можна, в принципі, з неї починати якусь біографічну хронологію. Вона взагалі виглядає як футаж. Тобто футаж – це що? Це якийсь такий кусок відео, шматок без титрів, без якоїсь конкретної драматургії, яку автор, художник позиціонує як художню роботу. От. І такою роботою у нас стала робота про такий, можна сказати, перформанс про київську молодь. Можна сказати, що це молодь, яка часто проводить вільний час на вечірках. Ви знаєте відому вечірку «Схема», хоча навіть сказати «вечірка» це теж якось дуже навіть вже мені так дивно, тому що вечірка, теж в слово «вечірці» є якась така фамільярна сторона, і взагалі хочеться говорити про це як про явище. І от ця наша робота, вона була про... Це був такий короткий ескіз про зміну, про те, що сучасний ландшафт Києва, там метрополісів, мегаполісів українських, він
змінив дещо свої пріоритети, і називається ця робота «Київська молодь виходить з продуктового магазину». Тобто, може, хто знає, що якби один з перших фільмів в історії кіно «Братів Люм'єр», він був вихід робочих з фабрики «Люм'єр». От. Це таке пряме загравання з цим першим фільмом. Давайте ми подивимось, а потім я продовжу. От. І це така якби наша перша, перший ескіз взагалі з темою молоді. Ми з Ремою зробили багато робіт на тему молоді. Ми ще інколи кажемо молоді і спорту, тому що якби в нас от, якби молодь і спорт — це часто такі речі, які поєднуються в якийсь один такий конструкт, в якому є і на який старше покоління часто покладає такі великі надії, які дещо давлять на цю молодь. І на той момент ми хотіли показати якби заміну цього якби заводського гудка, так, скажімо так, чи індустріального міста, чи міста, там, от як в даному випадку це ми бачимо такий сталінський будинок в Києві, на якому вже висить надпис «Продукти», стоять металопластикові двері там. І якби переважно вихід робочих з фабрики — це власне робочі, а не рейвери, так, а в нашому випадку на себе цей образ виходу, образ якби такий колективний, приймає молодь. Ми не до кінця акцентуємо на тому, свідомо вони це роблять чи не свідомо, але так чи інакше ми направляємо на них камеру. От. Ця робота була експонована як відеоінсталяція. Це такий маленький якби вступ до теми молоді в наших роботах. Thank you.
От, тут, якби в цьому футажі ми намагалися, можливо, навіть в якійсь мірі зіронізувати на тему, посилаючись на цей перший фільм, якби одягаючи оптику. Одягаючи оптику цього нашого, якби, відомого фільму «Люм'єрів», представляючи наш час. І ми тільки так намітили дуже легко те, що ми цікавимось от, віднаходженням знову цього якби, магічного тіла в колективі, та, в якійсь спільності, в серед цих якби, індивідуальностей. От. Потім у нас була така робота, яка взагалі є кардинально іншою по своєму візуальному мовленню до цієї роботи, але вона теж про милування колективом. Так? Вона, правда, заграється з цим більш так поетично. І ця робота називається «Присвячується молоді всього світу один». От, у нас ще є друга частина. І «Присвячується молоді всього світу один». Сама назва – це якби прикладена нами назва з відомого фільму Елені Ріфеншталь «Олімпія», який був присвячений якби красі спортивного тіла, так, і ну, конкретно в якійсь мірі він якби був заказним фільмом нацистської партії. І на початку цього фільму, після титру, на такому якби камені, я би не сказав муляжному камені, як є там, ну, як часто роблять в кіно, муляжі каменю, їх якби ґрунтують і зверху витискають якісь старі букви. От, і якби Німеччина, нацистська Німеччина того періоду, вона дуже любила віднаходити, придумувати оцю якби старовину. Весь час заглиблювалася якби в якісь такі міфічні коріння, їх придумувала. От, і якби для нас стало таким небияким символом те, що фільм про молодь починається з муляжного такого каменю древнього, на якому пише німецькою «Присвячується молоді всього світу». Та ми його, якби, можна сказати, присвоїли собі цю назву і перенесли її в наш фільм. Але перша частина нашого фільму, нашої версії «Присвячується молоді всього світу», вона про, якби, про українське минуле, так, про совєтський режим і про ті мрії, при яких в якійсь мірі більшість людей навчилась жити і до них звикла, про мрії, про, якби, про світле майбутнє, про якісь такі, про ту естетизацію, яка зараз якби появилася в сучасній Україні серед молоді, естетизацію, власне, не те, щоб совєтського режиму, а якихось надій і чаяній, якби будь-якої ідеології. З часом вона завжди захоплює і якби йде по кругу, тому цей фільм про циклічність. От. Це теж короткометражний фільм, він був, варто сказати, що він був знятий з, якби, не те, щоб в співпраці, а це теж був своєрідний заказ, як і у Лені Ріфеншталь. У нас був заказ від Юлії Фінчук, це українська дизайнерка, яка працює з естетикою, якщо так можна взагалі говорити, якщо це коректно, раннього такого, скажімо, комуністичного режиму, та, в Україні, який ще не показав до кінця якісь свої якби гепи. От, і от у нас вийшов такий фільм. Ваше єврейське місто непереможне, хоч би на нього напали всі царства землі. Ваше єврейське нове місто друзі. Найвищою цінністю була там сила великої роботи. І вона всіх за собою була. Любов – це ще миті виявлялася в діях кожного жителя нового міста. Поглядом кожного і мовою кожного. Іван Гунько. База 1939 року
Україна воз'єднана назавжди. Баранівський порцелянний завод. Хай живуть роковини ДКСМ 1918-1948 років. Володимир Геншке, Кубок Анастас Мікоян і Андрій Андрієв. Людмила Нетаєва, Кубок Фестиваль молоді. Історії і завдання майбутнього більше не означають боротьбу класу проти класу. Вони означають боротьбу духовної цінності проти духовної цінності. Той, хто відправляється в велику подорож, нехай залишить домашній скарб. Той, хто прагне до вищого, нехай подарить незначне. І на всі сумніви і запитання нова людина знає тільки одну відповідь. Моя совість і ваша совість вже не одна і те ж. Цей фільм, можна теж про нього говорити, як про своєрідний вступ до нашої останньої виставки. І «Нове місто друзів», яка недавно була в Києві. Коли ми працювали над фільмом, над власне, цим короткометражним ескізом, можна сказати, тізером, швидше всього, ми багато думали з Ремою про те, що робити з власне, спадком таких мрій, наприклад, там, довженківських мрій, та, чи мрій Хвильового, чи інших видатних людей, які якби, рахуються і цінуються в українському мистецтві, там, чи літературі і так далі. Що робити з їхніми мріями, які розбилися, які, очевидно, що якби, зараз виглядають дещо наївними. І в якійсь мірі цей фільм присвячується якби їхнім мріям, так? Що будь-яка мрія, вона виникає з бажання все-таки, як би це патосно не звучало, змінити світ на краще. І пам'ятаю, в Бертольда Брехта є такі слова, що праведний шлях веде через мертве тіло капіталізму, і знову це праведний шлях. Тобто це така якби водночас і самоіронія, і самозневіра, але знову цей шлях, він є правильним. І цей фільм дещо перегукується з цією фразою, мені здається. Наступна частина якби, цієї теми присвячення молоді всього світу, мабуть, багато хто з вас бачив, це фільм присвячений такому явищу, як рейв-схема. В Києві, мабуть, всі бачили його, чи є люди, які сидять і не бачили? Ви тільки бачили? А, всі інші бачили. Та я просто не думаю, що ми будемо тратити час і його показувати. Я постараюсь швидко якби, описати. Це, по суті, фільм, в якому, який документує рейв, потім плавно учасники рейву опиняються під ранок уже, опиняються в місті. Якби місто не зовсім готове їх розуміти, вони не зовсім готові розуміти місто. І якби, по суті, це в якійсь мірі можна навіть говорити, що це є та молодь, яка той образ молоді, який був на українській революції на Майдані. Так? Багато хто говорить про те, що якби, та й, в принципі, є така думка, от, що на Майдані, що Майдан — це якби молодь, так? Але насправді про це можна подискутувати, тому що все-таки, чи був почутий голос молоді, взагалі, чи молодь запропонувала на той час якийсь свій слоган, якісь свої умови. А якщо не запропонувала, то де вона поділась? Після Майдану, і взагалі, що це за молодь, і якби, де вона зараз перебуває. Є така думка, що власне рейв, як явище, яке набрало таких масштабних оборотів
в Києві після революції. Це якраз є ця молодь, яка втекла, яка якби навіть не втекла, а можна сказати, сховалася на деякий час в цих великих ангарах від дня, від реальності дня, і, можливо, перечікує і чекає на те, коли власне вони зможуть згенерувати щось таке, яке може бути вписано в, скажімо там, політичний вокабуляр. От. Тому друга частина цієї теми, вона, власне, про сучасну молодь і про те, де вона є. Чи вона заявляє про себе, чи вона переховується. От. Коли я згадував про цей тизер, я згадав про виставку «Нове місто друзів», яка нещодавно була в Щербенко арт-центрі в Києві. Назва цієї виставки була взята з вірша Уолта Вітмена, який пише теж «Мрії про нове місто друзів», про якусь нову спільність ще в кінці 19 століття. Цей вірш тут використаний, і це така якби автоцитата, виставка автоцитата. От, вона складалася з багатьох відеоінсталяцій, але якби вона була по суті про схід країни і захід. Так вийшло, що до того, як ми ще придумали і якби мали ідею робити виставку «Нове місто друзів», ми поїхали, були запрошені фондом «Ізоляція» якби на резиденцію на схід, в Донбас. І там ми зробили роботу про шахтарський район, такий монорайон в місті Мирноград. От, а пізніше ми зробили декілька робіт, зняли в Коломиї і вирішили це поєднати в одній назві. Тобто, якщо коротко, то це виставка про майбутнє, і про яке ми намагаємося говорити, скануючи поверхню, умовно, землі, підлоги, яка знаходиться у нас під ногами. От. Я зараз покажу кусочок роботи, який ми зробили на Донбасі. Називається «Щоб потім не казали, що ми не пам'ятаємо». Тобто це фільм, який, в якому розповідається історія, яка сталася в місті Мирноград, в районі Новатор. Місто Мирноград – це місто мономісто, воно створилося навколо декількох шахт, і один з цих районів називається Новатор, як і одноіменна шахта, яка знаходиться неподалік цього району. По суті, сам район виник за рахунок шахти, і він має такий дуже цікавий ландшафт, тому що йде степ, і раптом серед степу виростають будинки п'ятиповерхові житлові, які були збудовані для шахтарів, які неподалік працювали. І так склалися обставини, що ствол шахти, тобто і шахтний двір, по якому спускалися шахтарі вниз, він розміщений буквально там за кілометр від цих будинків, в яких жили шахтарі. Виходить так, що вони жили в цих будинках, виходили на роботу, спускались вниз по шахті там на 200 метрів на глибину і проривали штреки, ходи під своїми власними домівками. І по суті, зверху вони жили, а зразу під низом вони працювали. І ми з Єремою побачили такий в цьому якийсь образ, де ґрунт, земля донбаська дуже сильно поєднується з тим, що наверху. І ми вирішили зробити таку комеративну ходу, тому що якщо шахти відкрились в 58-му році, то десь приблизно до 77-го вона пропрацювала. І якраз коли шахтарі прорубали штрек уже далі за своє місто, то десь під степом стався обвал, трагедія, там загинуло десь 17 гірників. Відповідно, шахту затопили, а декілька гірників не вдалося дістати з цих глибин. І я не впевнений, що це тільки в донбаських шахтарів, можливо, це десь ще в світі така традиція, коли
маркшейдери, це шахтарі-картографи, які якби роблять карти підземних виробок, вони встановлюють над тим місцем, де цих шахтарів так і не дістали, вони там, якби, ці тіла залишились там завалені, вони встановлюють рівно над цим місцем, визначають буквально там, якби, з точністю до метра, визначають, де лежать ці тіла, і виводять на поверхню такий кінотав, ну це як обеліск, такий якби гострий. От. І що примітно, що сама шахта закрилася в 77-му році, до нашого часу її вже, по суті, розібрали на... якби її зрівняли з землею, вона зросла травою, ліс, ну, такими якби чагарниками. І, по суті, причина того, чому виникло це місто, в якому ще до сих пір район, точніше, в якому до сих пір живуть люди, якби вона втратилась, вона загубилась. І порівнюючи, грубо кажучи, з містобудуванням там, західних міст України чи європейських, ми часто стикаємося з тим, що в центрі стоїть якась там стара будівля, наприклад, там, не знаю, ратуша, так, яка, від якої ведуть всі основні дороги, тобто це або ринок, або ратуша. От. А в даному випадку, якби, їхня своєрідна ратуша у вигляді стволу шахти, вона пропала, і це місто залишилось таким міражем, як у творах братів Стругацьких. Так? І здається, що це місто от-от воно просто розчиниться серед степу. І ми якби зібрали місцеву громаду і вирішили пройти той шлях, який проходив шахтар під землею, коли йшов на роботу. Тобто і разом з місцевим якби не маркшейдером, а людиною, яка, в принципі, знає, дала нам карту і якби доступ до тих штреків, які там залишились під землею затоплені, ми визначили, що цей шлях десь приблизно займав 28 хвилин під землею. От. Але ми прийшлися разом з шахтарями і сучасними жителями Новатора, прийшли зверху і умовно якби з'єднали верх і низ і провели таку, якби, такий живий монумент в Русь. О, це робота була про Донбас. Потім, через декілька місяців, ми поїхали в Коломию і наткнулись на дещо якби більш, як можна так сказати, якщо, наприклад, в Донбасі ми в якійсь мірі навіть якби загітували, так, загітували місцеву громаду провести якби це поєднання верху і низу, так, якби вскрити цю скрити видиме, так, оцю історію, яка існує під землею, але яку неможливо побачити, а поза як ти не можеш її побачити, то ти маєш право і не повірити в неї. Якщо там ми гадали над тим, де проходить цей штрек, де власне суть і якби от суть виникнення цього міста, де власне їхня історія. Якщо ми там, можливо, десь мріяли і десь це винаходили штучно, так, то в Коломиї, яка там за останні 100 років змінила декілька політичних режимів, там від Австро-Угорщини до Польщі і Радянського Союзу, історія Коломиї, якби земля Коломиї, вона складається з таких якби нашарувань. І по суті, якби випадково ми натрапили, хоча якби росли в цьому місці, але цього не знали, натрапили на подвір'я, яке знаходиться в центрі Коломиї, на якому якби подвір'я закрите з усіх сторін, і це якби такий комплекс хрущовок, які побудовані в 67-му році. Ця робота так і називається, 1967 рік. І значить, в 40-х роках, ну, взагалі до Другої світової війни, якщо я не помиляюсь, населення Коломиї десь на відсотків 55 складалося з євреїв. І після Другої світової війни велика частина була винищена, інша частина якби емігрувала. Ну і, по суті, практично з тих корінних євреїв вже нікого не залишилось до нашого часу. І після німців, якби цю естафету забуття, так, бо німці почали нищити цвинтарі, кладовий, ну, якби ці поховання, і цю естафету
якби цього забуття легко перейняла вже совєтська влада. Відповідно, корінні українці, які до Другої світової війни в основному проживали в Коломийському районі, вони якби не сильно теж сприяли тому, щоб відновити якби пам'ять про тих містян, які, з якими вони не сильно якби не були в якихось таких якби тісних контактах. От. І так сталося, що в 67-му році побудували хрущовку, і невідомо, хто дав цей наказ, але вирішили, не знаю, чи зекономити, чи якби, ну, швидше всього, що зекономити і встелити подвір'я цієї хрущовки плитами, тобто, якби, надгробними плитами, мацевими, якби це правильно потрібно було називати, встелили, по суті, це подвір'я цими надгробними плитами, і до сих пір вони там стоять. І теж, якби, так сталося, що надписи на цих плитах, так, єврейські, вони збереглися і ще не стерлись. І, по суті, виходячи з під'їзду, люди зразу стоять на цю плиту. І ми задокументували, процес прибирання цього подвір'я, бо зараз воно якби прийшло вже в власність ОСББ. І вийшло так, що якби коло відповідальності, да, яке там німці перекинули на совєтська влада перекинула на міську владу незалежної України, воно ще більше звузилось, і ОСББ тепер, в якому живуть там біля 100 людей, своїм головою, вони якби по суті прийняли цю естафету і якби по суті продовжують в такій якійсь, в якомусь такому теж забутті, тому що придивити їм якби бажання забрати ці плити ми не можемо, тому що це якби має бути їхнє рішення, і в нас була така ідея з Ремою взагалі якби зорганізувати якийсь грузовик і їх перевезти на кладовище минуле, але це по суті могло б закінчитись просто якби кримінальною відповідальністю. Тому ми вирішили зняти такий просто футаж. Це така абсолютно, я би сказав, робота, яка, в якій відсутні якісь якби художні маніпуляції з зображенням, тому що в ній все якби очевидне. І прибиральники, які прибирають і готують там до свята це подвір'я, вони не знали, ми з ними говорили, вони не знали про те, що це мацеви. Але ми знайшли в цьому якісь таке, якби, якусь таку, можливо, містичну відповідальність їхню. Тому що це прибирання нагадало нам задушні дні. Ну, в Коломиї це якби грубки в Східній Україні, в Коломиї це задушні дні, поминальні дні, коли люди приїжджають до своїх рідних на цвинтарі, прибирають могили. І от ми якби назвали цю роботу 1967 рік, але її якби друга назва — це «Задушні дні». Така дещо, дещо травматична назва. От з правої частини роботи ми бачимо власне шматок цієї мацеви, яка розміщена отут. І всі ці плити — це по суті є єврейські мацеви, які були зверху покриті асфальтом, але він вже зліз.
От, цей хлопець вичищає ножичком болото навкруг плиць. От, і якщо, наприклад, Донбас завжди потерпав від об'єктивізації сторони, да, там, метрополісів. Свого часу це була Москва, потім Київ, потім, там, грубо кажучи, знову Москва. І якби знов Київ, то в роботі з Донбасом ми якби перенесли, віддали, віддали можливість мріяти якраз жителям Донбасу, жителям Новатору, а в Коломиї ми вирішили означити якраз максимально видиме. Ну, тобто, тобто, якщо говорити ще простіше, то Донбас винаходить свою історію, він її відшукує з глибини якби шахтарських штреків, а Коломия, яка в якій дуже-дуже добре якби розроблена суб'єктність, так, вона умудряється от якби ці слайси, які знаходяться прямо під ногами, умудряється їх не бачити, так? І ми зробили ще одну таку коротке відеоесе в Коломиї з місцевим хлопчиком. Зараз я покажу, якби ця робота, вона про нові маршрути Коломиї. І от ми зустріли Максима, це, по суті, житель Коломиї, який, якому років 15-16, але він вібрав в себе як губка, ну, останні якби назви вулиць там останніх 60-70 років. І це дуже дивно, але він якби одну вулицю називає, грубо кажучи, там, так, як її називали 40 років тому, іншою вулицею називає так, як її називають зараз. І ми його запросили взяти участь в нашому якби перформансі і провести таку імпровізовану екскурсію його маршрутами Коломиї. Тобто, і вирішили якби зробити роботу про нові шляхи Коломиї, які дещо відрізняються від офіційних шляхів Коломиї. От, зараз я покажу теж уривок. От зараз в кадрі видно залишки австрійської казарми, касарні, як нас називають, яку от, з усіх сторін підперли вже новобудови. От, і так сталося, що міська влада не змогла зберегти цей будинок, і його територію, на якій він знаходиться, викупили, але взагалі ця касарня має дуже таке досить важливе історичне значення, для символічне значення для міста, тому що там свого часу служив по суті останній імператор Австро-Угорщини, архікнязь Карл, який приїхав туди служити, і йому сподобалась Коломия, і він згодом своєю дружиною, принцесою Зітою фон Бурбон, якщо я не помиляюсь, вони вирішили взагалі перед Першою світовою війною переселитись в Коломию. Тобто
Якби це будівля, яка привела в найбільш нерозвинений район Австро-Угорщини. Завдяки цій будівлі, умовно, в найбільш нерозвинений район дістрикт Австро-Угорщини приїхав останній імператор Австро-Угорщини після Франца Йосифа. От. І буквально зараз цей будинок розбирають. Його не руйнують, тому що цегла австрійська має, якби, вона дуже цінується цим, якби, забудовником, і він найняв бригаду з декількох робочих, які вже протягом там 5 місяців, от бачите, він відчищує цеглинку, розбирають по цеглинці цей будинок, а там дуже широка кладка така потужна. Вони складаються в такі стоси і її перепродають. Тобто потім з цієї цегли буде будуватися, ну, нове місто друзів, нова Україна. От. А залишки від цієї цегли, такі уламки, діти перекидають собі на халабуди. І якби ця казарма, цей уламок історії, він якби розбирається по частинках, але не руйнується. Тобто, і нам здалося, що це такий живий перформанс, живе перебудування, якби, сучасної України, сучасної Коломиї. От, я трохи перейду трошки далі. От, а це Максим, який показує нам екскурсію новими маршрутами Коломиї. Або новими старими. Дворами йду, йду. Там не отакий паркан високий, а там автостанція така. Далі йду вверх до музики, де грає на зупинці. І тут автобуси їздять. Від автобусів я йду сюди. Потім до кляштору. Від кляштору сюди. Тут зупинка. Від зупинки я піднімаюся вверх сходами цими. За сходами сюди, і від сходів іду до ратуші. Ратуша ось така. Тут є годинник такий і прапор зверху. Від ратуші я йду сюди, на Карпатську. Від Карпатської я йду на польський цвинтар, з польського я йду на Жидівський. Тут є могила така. Від Жидівського я йду сюди, до озера Шевченківського. Там є такий бусик жовтий. Тут де дають тварин, подають і капу. Від цього бусика я йду до іншого бусика в центрі, до ратуші. Тут є кава і морозиво. Від цього бусика я йду на автостанцію. За автостанцією я йду на Софію. Сокола я вертаю сюди, то куди йдеш? Це такий магазин. І тут є ще зупинка така одна. Від цієї зупинки я йду сюди, як на Шепарівці. А тут на кольці є така церква дерев'яна, така велика вона. Потім направо у воєнний городок і тут. Далі хочу біля манежу, де зараз у тебе. Потім сюди, і тут такий будинок є. Від нього до афганців переходжу ці чоловік стрільців, іду за курячі ножки у двори у придому школу. Потім я йду сюди. Виходжу до гаражі і зразу направо на дорогу. Тут є отака кафешка. Звідси заходжу на дорогу біля першотравневої. Через Скорпіон переходжу вулицю Бандери. І зрізаю через польський цвинтар сюди. Потім я їду сюди, до Писанки.
Мені твої рисунки доходять сюди. Мені твої рисунки доходять сюди. До площі героїв. Від площі героїв я повертаю на поліцію. Тут поліція. Ну і тут... Тут я поставлю паузу. І у нас час добігає кінця вже, так? У нас десь година-півтора. Чи скільки в нас ще часу? От, я плавно підведу до зарваниці, тому що... Може, це питання для вас допутового? Так, так, так. Чому там дубляж того? Тривостехнічно просто? Ні, не зовсім. Не зовсім. Цей голос, якби, це голос, з яким ми працювали на минулій нашій роботі з Іремою, власне, з якої, якби, і почалася ця остання виставка. Але перша ідея була така, щоб озвучити неофіційний маршрут, ну такий, якби, як каже моя бабуся, псячі дорожки, озвучити максимально офіційним голосом, а якби цей диктор, це диктор, який озвучив багато різних фільмів на 1+1 і CTV, і в кінотеатрах, тобто ми всі його десь підсвідомо впізнаємо. І це була така ідея, якби, заманіфестувати, та? Заманіфестувати цю реальну Коломию. Так? От, справді нас багато хто це питає, десь в якійсь мірі, можливо, воно і не спрацювало, але нам здалося, що воно буде занадто документально і занадто вже ж інтимно, да, для широкого глядача. І ми вирішили поставити такий акцент і зробили таку автоцитату, можна сказати. Так. От, тому, якби, якщо ви чули, то там вулиця Степана Бандери зразу переходить у вулицю Кірова і створюється такий... на фоні цієї сучасної Коломиї бетріп якийсь історичний, я навіть не побоюсь цього терміну, де все перемішується і поганий, і добрий, і злий, і те, що може ще бути злим. От, або навпаки, в якийсь один такий потік таких от типу маршрутів, які, наприклад, для Максима вже є, ну не те, щоб сакральними, але якби йому десь 14-15 років, і йому не лишається нічого іншого, як користуватися цими маршрутами і бачити їх по-своєму без якоїсь уже, не знаю, там, без якоїсь офіційної думки. Ну, поки що, поки він ще, якби, не зовсім став зрілим. От. Це така була наша спільна співпраця з ним. Плавно хочу перейти до фільму «Зарваниця», тому що він теж про маршрути, але дуже довгий, дуже протяжний. Тобто, як ви вже знаєте, мабуть, що фільм про паломників, які йдуть з різних сіл Прикарпаття, Західної України, йдуть в Зарваницю. Ми багато вже говорили з Ремою про цей фільм і давали різних інтерв'ю. Я кожен раз, перед тим, як говорити про цей фільм, думаю про те, що є таке це місце Зарваниця, тому що історія його сягає якби в давнину. І ми знаємо, що перші паломники приходили в Зарваницю в 19 столітті. Тобто легенда, з якої бере свій початок Зарваниця, це, нагадаю, монах, який тікав від татар. І він тікав з Києва. Є така пісня навіть, якби такий своєрідний гімн Зарваниці із Києва міста, який розповідається про те, як цей монах тікав аж з Києва, і десь от він зупинився там, де зараз сучасна Зарваниця, і коли він вже не мав сили більше, і було зрозуміло, що кінець вже близький, фатальний, раптом річка розтеклась, якби зарвалася, і оточила його якби водою, і значить, ці неприятелі не могли його таким чином знищити. От, і якби на тому місці у нього було бачення Діви Марії, і відповідно ця легенда так от перейшла. Хоча я думаю, що можливо є ще якісь цікавіші деталі про цю легенду, але якщо в загальному, то Зарваниця от бере свій початок власне з цього ескапізму монаха в сторону сучасної Західної України. І потім прийшли, якби настав якби, період совєтського режиму, відповідно, вона була заборонена, туди ніхто не ходив. І от ми сьогодні навіть з тобою говорили, Магда, про те, що по суті сучасну Зарваницю, починаючи з першого періоду незалежності України,
почали розбудовувати вже люди, які народилися в такому секуляризованому совєтському суспільстві, агресивно налаштованому до, власне, до будь-якої релігії, особливо до греко-католиків. От. Але в чому цінність цього міста, місця? Це те, що воно, якби, в нього є теж свій цей геніус лочі, так, дух такий, якби, і він заключається якраз в тому, що він має символ такого швидкого наверстування часу, да, для, взагалі для християн Галичини в першу чергу. Тобто, починаючи з 90-х і до наших днів, комплекс дуже сильно розрісся. Кожен рік там будується якась нова, якийсь новий, якби, комплекс. Наприклад, в 17-му році, коли ми перший раз приїхали на зйомки, якраз там відкривали хатинку Діви Марії. Це така, по суті, інсталяція всередині церкви, стилізована під, ну, хату, в якій Діва Марія жила, не народила Ісуса Христа, а там жила. Потім, в 2018-му, якщо не помиляюсь, відкрився, власне, Новий Єрусалим. Це, перепрошую, це іноземна назва фільму, Український Єрусалим, з копією гробу Господнього, зроблений з такого дуже, якби, якісного каменю, який відсилає до Єрусалиму. За різними переказами, якби, справжній Єрусалим колись був храм, цей основний комплекс, збудований з такого світлого каменю, який було видно там за багато-багато кілометрів. І от, власне, архітектори намагалися відтворити це. І в нас взорваниці називалися Український Єрусалим. Тобто ми з Іремою спостерігали за цим наверстуванням часу, за цією гонкою. І думки можуть бути з цього приводу різні, так? Одні вважають, якби, цю сучасну зарівницю такою, якби, ну, досить безликою, так? Тому що, якби, вона нібито, якби, і немає якогось конкретного порядку, але є площа, там, і все отак от виникає, розростається в якийсь такий Діснейленд. Так? Але з іншої сторони, якби, що для мене є цінним, типу, в зарівниці, взагалі, людях, які туди йдуть, це те, що вони насправді, на відміну від їхніх попередників, так, яких застала, грубо кажучи, там, катастрофа Другої світової війни, і заборони, і так далі, вони в сучасні будівники, зарваниці, розбудовники, вони вже дуже добре, якби, вони ж розуміють, що вони будують, і розуміють, з яким, якби, яке магічне тіло вони збирають колективно на круг цього нового, якби, комплексу. От, і зараз, коли я переглядаю фільм і згадую про поведінку цих людей, там дуже багато таких досить наївних і смішних сцен. І взагалі дехто фільм вважає таким фільм-подорож з якимись такими комедійними елементами. Але що я помітив, що люди намагаються наполовину скрити оце таке відчуття, досить таке секуляризоване, сучасне відчуття оцього і розуміння того, що, можливо, можна вже бути і без віри. От, як пише Ганна Аренд, що дуже важко, коли там Гагарін полетів в космос, то умовно ми, хтось писав, по-моєму, Ганна Аренд згадувала про те, що ми звільнилися, нарешті ніколи вже не буде сказано, що Земля для людей – це є тюрма. Тобто ми вже звільнилися від цієї тюрми, і з того часу вона каже, що йде такий, якби, відлік в іншу сторону, так? І от взагалі така дуже, якби, магістральна, мені здається, дуже драматична, така майже класична грецька трагедія взагалі історії Галичини, це те, що вона, по суті, свого часу, мені здається, дуже добре і вчасно, якби, швидше навіть вчасно влилася в такий європейський загальний муд оцього державобудування, так? А якби оце, якби, відчуття національного, так? Націоналістичного, патріотичного, це відчуття, воно не може будуватися, не може розвиватися без міфології, без того, без коріння в минуле, так? І навіть, якби, деколи це відбувається таким, якби, штучним образом. От. І Галичина досить добре в цьому преуспіла, і дуже, якби, досконало і так, не покладаючи, якби, не відкидаючи будь-яких надій, вона розробляє цю свою суб'єктність, і зарваниця є прямим відображенням, якби, цієї
віднаходження, відбудови, розбудови держави, так, в той час, коли, наприклад, Галичина повертається все частіше в сторону Європи, вона бачить, що якби Європа вже теж на якомусь іншому місці знаходиться, і часто якби прогресивна частина така європейської молоді, вона якби ну не те, щоб секулярізована, вона просто обходиться без віри. І якби і цей зустрічний погляд, він досить такий болючий. І от мені здається, що Зарваниця, вона якби якраз відображає оцей такий, можна говорити про симулякри навіть, можна говорити вже навіть про симулякри, про те, що якби ці церкви швидко збудовані, і от навіть дослідниця Ася Баздарєва десь знайшла, вона писала статтю, ну якби такий допис, статтю про наш фільм, і вона десь знайшла інформацію про те, що взагалі основний цей комплекс, якби площу і дзвіницю, по-моєму, в Зарваниці розбудовував архітектор тернопільський, який будував стадіон в Тернополі і ще десь стадіони будував. Тобто в нього була така практика стадіонна, та він добре знає, як, що потрібно, які потрібно будувати стіни, як потрібно розміщувати порядок якби, в цьому урочищі Зарваниця для того, щоб цьому магічному колективному тілу було там зручно. І мені здається, що варто це проговорювати, що насправді, коли ми говоримо, що це якби... По суті, коли ми кажемо, що це симулякр, ми не сильно іронізуємо, тому що офіційно якби, там, священнослужителі, так, і архітектори там, українського Єрусалиму, вони говорять про копію. Вони кажуть, що це копія, вони кажуть, що це копія гробу Господня, тобто вони це не скривають. Копія хатинки Діви Марії. І це така, я би сказав, от, щоб підрезюмувати якось, це така боротьба сучасних українців, галичан з самим собою, так? З цим відчуттям того, що віра вже якби, в якійсь мірі не потрібна для того, щоб жити добре. Ми можемо жити добре і без віри, так? І боязнь втратити, якби, втратити це. Цю тяглість з вірою, і от ця боротьба з самим собою, вона виражається, мені здається, якраз в цьому комплексі Зарваниці і в цьому паломницькому поході. От, тому от я намагався так максимально не розказувати про фабулу фільму, так, про якісь такі моменти, щоб для людей, які прийдуть завтра, їм було більш цікавіше, але от, фільм десь от, якби, про це, і от, про цей пошук і боротьбу з самим собою. Тому запрошую ще раз всіх завтра прийти на фільм. І вже конкретно після фільму у вас будуть більш конкретніші питання і уявлення, і я з радістю відповім всім. Так, поки що, якби цей фільм він є по суті таким в якійсь мірі останньою роботою про це магічне колективне тіло. Тому буде цікаво з вами завтра поговорити. Ще детальніше. Дякую. І що, тоді до завтра.